Я роблю листівки своїми руками. Є різні форми листівочок. Ось така, наприклад, спіралька із серцями. Так. З якого матеріалу? Це має бути картон, так? Що тут слід ще застосовувати? Слід застосовувати картон досить щільний, тобто, щоб він тримав згин. І щоб можна було не сумніватися, що листівка дуже довго буде радувати отримувача. А це що це таке цікаве? Це начебто і не листівка, а якась коробочка? Так, це листівка по формі, вона нагадує тунель. Mm-hmm. Є форма, така форма, і можна використовувати різні форми і віконечко, і, наприклад, можна зробити замість віконечка те ж саме сердечко. А де саме тут писати привітання слід? Привітання можна написати ось тут, у малесенькому віконечку, і зазирати туди, і дивитися, і перечитувати, що тобі побажали. Які матеріали потрібні для виготовлення, окрім картону? Клею, так. Мабуть, ножиць. Так, потрібно, звісно, мати ножиці. Можна мати не клей, а просто двосторонній скотч. Так, в принципі, не обов'язково вміти малювати. Можна просто зробити шаблон на кальці. Яким чином він виглядає? Наприклад, це наче схема, так? З якої... Так, це схема. Ми малюємо ось таку, наприклад, схемку для листівочки, яка буде відкриватися і виглядати ось так. Потім з кальки треба перенести малюнок на папір. Папір повинен бути щільний і, ну, наприклад, ми можемо взяти білу основу. Ось таку. Я тут розмітила основу для листівки, тобто це квадратна, так? Обкладинка, так. Ми переносимо, перенести можна просто натерти задню частину кальки. Це приберемо, щоб було видно більше. Тобто просто ми обводимо, так? Просто обводимо наш малюнок, так, і він вже знаходиться на нашій основі. Що після цього? Після цього, звісно, треба зробити обкладинку, щоб вона була не простою, а мала якийсь гарний орнамент, щоб нам хотілося зразу з першого погляду хотілося її відкрити. Для цього ми використовуємо двосторонній скотч, маємо ось такі різні вже готові елементи, які можна наклеїти на обкладинку. І куди ми це все клеїмо, ось таким чином, щоб це все ж таки вийшло в нас всередині ось це сердечко? Так, просто треба відрізати наш листочок. У нас буде сьогодні біла листівка, так? Так. Чиста. Зробити, це буде обкладинка нашої листівки. Тут буде основний елемент, тобто сердечко, яке буде згинатися і відкриватися, потім не ставати об'ємним. І тут ми зробимо основний елемент. Ось такі. Тобто цей напис просто приклеїмо. А яким чином зробити ось це серце об'єму? Ми його просто вирізаємо з цієї схеми, так? І так, просто треба взяти вже кольоровий картон, наприклад, червоного кольору, стандартного, і вирізати за цими лініями, а потім зігнути пунктир. І приклеїти до основи. Значить, принципі, це все легко виглядає. Я думаю, такі, я знаю, що листівочки дуже часто роблять і дітки, так? Це теж
так. зможу таке зробити. А окрім Дня Святого Валентина, ще новорічні листівки, так, взагалі, які